Спільний десант міграційної служби, Нацгвардії та поліції шукали нелегальних мігрантів серед працівників 7-го кілометру. Силовики перевіряли у продавців особисті документи та дозволи перебувати на території нашої держави. Як повідомляють у прес-центрі ринку, інспекцію почали ще вранці. Все минуло без конфліктів, порушників не виявили. Зазначу, що такі перевірки – це регулярне явище на промринку і тривають вони, як правило, один день.